Єбати мурашник. Просто мурашник, блин. 30. 25, не знаю. Потім вночі рахуватимемо, зараз скрити треба. Бач. На нозі. І на руці, ноги, да. Це труба перед ним? Да, труба. Так. Отой, що далі 200, да? 50, там де двоє. Той ще уповзав. Да, але цей, що з трубою, ще живий. Да. Сука, йобаний. Але він добре лежить, його можна загандошити. Дай трошки крупний план туди, от на тих задніх, там де загандошений. Інші де? Де інші, Ара? Все по дорозі, все по дорозі. Всі по площині, вони не вийшли на праворуч? Не знаю, блядь, там задня група розв'язав. Все по дорозі. Надо Ні, він ще боєздатний, він хуяре зараз стрілкотнею. Де вище? Не бачимо по дорозі, Ара, не бачимо. Приблизь. Він стріляє, працює чи, блядь, вже відпочиває. Що? Не видно, так? Да? Ну, позиція не схожа на загандошеного. Не, как будто лежит. Він просто перечікує. Да. Інших треба дивитися, вони кудись відійшли, блядь. Да, живой. О, живий, піздар, раз. Ну, Так, спостерігай, він може от. Сел бы. Все, збили, блядь, збили, пацани, молодці. Відбили, блядь. Тікають. Але курва 4 з 20. Вон, повзал. 5. Давай супроведи їх трошки зумом туди, щоб зрозуміти, де вони нирнуть. 6, блядь. Пацаны, смотрите, по дороге бегут обратно. в сторону. Дивіться, перехоплюйте у Ари, у нього батарейка на заміну. Обратно по тому же маршруту. 45-та просить зум мінус, хоче вогонь відкрити. Вы их видите? Нет. Ну вот тут они. Вот тут лежали один с РПГшкой. Та ж біжуть нахуй туда, прямо, обратно, видно, їх обратно. толпа, бля, біжить. Выше. Вони швиденько побігли, вони вже відійшли. Але не всі, хлопці. Они на этой развилке вот в лес забегают в сторону дома. бачимо. А, вони зараз разом? Да, Я вон. хуйово бачу. Один і два. А, все, бачу. І всі троє, бо четвертий зліва сидить. Це труп же. А, це вже труп? Ну, він не рухається. Просто сидить не. А, він лежить. Лежить, блядь, лежить, все, да. розумію. Ні, так нормально, блядь, атаку відбили, чого, вони з'їбалися, просто треба слідкувати, куди ті, блядь, залишки. Да. Дай зум. Артусі зараз направо, дай зум. Ніхуя собі спорінтери. Якби це не був онлайн-запис, я б сказав, що прийшов з прискоренням. Бачите. Біжіть, тварі, біжіть. Все нормально, зараз працюємо ввечері. Клім. Да. Давай. Заховалися. Типу у зеленку, так? Да? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Зараз Та видаляю, в'їбать. зумірувати. Ти їх просто веди і він це Да. він спрацює. Блядь. Бачиш, вони, Велику картинку тримаєте. Да. вони кучно йдуть, блядь, зараз треба класти туди. Відсотків скільки в тебе? 48. Ще вистачить. Скільки ти на повернення? 32, якщо повертався нормально. Але швидко зйобують. Да. Не розсасуються. Хробачня, я бачу.